Зразу скажу, ця екскурсія – лише одна з пропозицій, що є у більшості готелів. Приїхати відпочивати у Туреччину і жодного разу не з'їздити на екскурсію – на мій погляд, неповноцінне проведення часу. Взагалі, відвідати будь-яку країну і поїхати з неї, не доторкнувшись хоча б до частини її історії, пам'яток та визначних місць – це просто свідоцтво про неосвіченість. Мені довелося спілкуватися з чоловіком, який, повертаючись додому з відпустки, питав, яке в Туреччині море і як називається тутешня гірська система. Крім готелів з шикарними інфраструктурами, у Туреччині є багата історія. Знайомити з нею турки готові кожного. Зробили з цього цілу індустрію, чому, до речі, нам треба повчитися. Здається, що кожний камінь має свою історію. Кожний тунель – свою пропозицію під бажання, що можна загадувати, проїжджаючи крізь. Кожне місце – свою легенду про кохання з будь-якою інтерпретацією талановитого гіда. Екскурсія достатньо чітко організована і складається з двох частин – відпочинку та пізнавального туру. Головне, ще раз зазначу, щоб з гідом пощастило. Тоді можна паразитувати на його освіченості та вгамовувати свій інформаційний голод. Гіди продають автодорогу до Кєкова як різкий серпантин. Насправді повороти, їх 128, хоча й круті, але не настільки. А сама дорога – це калейдоскоп дуже красивих видів жовто-червоних скель, зелених холмів та бірюзово-блакитного моря. Нам довелося побачити навіть череду диких козлів. Дуже милі тварини. Одна частина екскурсії – подорож морем. Турецька рів'єра здається більш красивою, якщо дивитися на неї зі сторони моря, тобто з борту яхти. Тут можна побачити дуже красиві гори, вкриті хвойними лісами, екзотичні бухти. І якщо море спокійне і немає вітру, можна побачити навіть сліди давніх цивілізацій. З бухти, де річка Андроко спадає у Середземне море, можливо поїхати у подорож. Береги острова Кєкова, довгого та вузького, просто засіяні археологічними знахідками давнини. В результаті тектонічних рухів, що призвели до підняття гір Західного Тавру, міста Кєкова та Сімена пішли під воду. Крім затоплених міських будівель античного порту, десь прямо у морі стоять лікійські саркофаги. Це одне з найпривабливіших місць Середземномор'я. Протяжність берегової лінії усього 19 кілометрів. На північному узбережжі є розвалини античного міста, більшість з яких затоплені, і тому там є інтерес для підводних досліджень. Десь неподалік можливо зробити зупинку для купання. Море екзотичне, коли тиха погода, на глибині до 20 метрів видно дно. Інша частина екскурсії – містечко Демре або давня Міра. Воно відоме тим, що тут, в період раннього християнства, був єпіскопом святий Микола Чудотворець. Дату його смерті – 17 грудня, у багатьох країнах відзначають як День Святого Миколая. За деякими джерелами, Микола народився неподалік від Демре і користався великою повагою бідних людей. Потім він став прообразом Діда Мороза та символом Нового року. Помер і похований був у лікійському саркофазі, а пізніше для його захисту у 6 столітті збудували церкву. Сьогодні у центрі Демре є пам'ятник Діду Морозу, у світі відомого як Санта-Клаус. Монумент, кажуть, змінив назву після візиту до Туреччини президента США. А по-місцевому це Ноель Баба – турецький Дід Мороз. У церковному саду пам'ятник, де зображений Микола з дітьми. І, звісно, турки не могли не зробити з цього міста туристичний центр. Тут є лавка, де продаються тисячі ікон, у тому числі освячених. Монетки, марки, брелки тощо. Чого тільки не пропонують вуличні торговці. Мигдальні горіхи, апельсиновий фреш, фото на верблюдах, веселі сувеніри. Ось ці з місцевих гарбузів. Скупати сувеніри туристи продовжують і на зворотньому шляху, коли зупиняються у маленьких придорожніх магазинчиках. За деякими є оглядові майданчики з гірськими панорамами і можливість залишити гачок у своїй неідеальній пам'яті.
зробити фото.